Попри те, що Нива наразі внизу турнірної таблиці, а довелося приймати лідера чемпіонату, на гру із Олімпіком підопічні Яворського виходили із наміром перемогти. Втім, на заваді став провал тернопільського захисту в дебюті поєдинку. Швидку атаку донеччан успішно завершив Шеріф Іса. Пропустивши швидкий гол, Нива заграла уважніше, намагаючись відігратись. Втім, низці створених атак втілитися у гол не судилось. В свою чергу Олімпік також створив кілька небезпечних моментів біля воріт Новака. І також безрезультатно. Після перерви Нива знову більше атакувала і наприкінці матчу влаштувала донеччанам штурм. Втім, як виявилося, пробити донецького голкіпера зелено-жовтим цього дня не судилося. Гравці Олімпіка, маючи кілька гострих випадів, змінити рахунок теж не зуміли. 0-1 Нива зазнає поразки. Три очки їдуть у Донецьк. Два різних тайми. В першому таймі у нас неплохо получилась контр-игра, получилось создать ряд голевых моментов у ворот соперника. Во втором же тайме то ли физически подсели, то ли начали рано удерживать счет, поэтому немножко прижались к своим воротам. Да, в принципе, опасных моментов не дали возможность создать игрокам соперников. Но все-таки напряжение и давление чувствовалось у наших ворот. Матч був цікавий, принциповий, тому що команда «Олімпік» йде на першому місці. В принципі, я би сказав так, що хто вижив свої моменти, той сьогодні переміг. Вони в першому таймі мали нагоду, використали її, задня лінія провалилась і виграли. Ми ті нагоди, які мали, не використали, на превеликий жаль. Тому, мабуть, і проіграли. Хоча, ще раз кажу, старались хлопці, бажання особих претензій нема. Потрібно забивати, бо коли не забиваєш, неможливо перемогти. Найближчий матч у чемпіонаті Нива зіграє в суботу, 16 листопада, у Охтирці. Там зелено-жовті спробують покращити своє турнірне становище, зігравши проти «Нафтовика».